Дірко ясно засяла, і любим світлом сіяє. Хвиля спасення нам завітала, о Вифлеємі рождає. Що землю з неба одна злучити, Христос. Хай благословить тебе Господь Сіону,
щоб ти міг бачити добро'я Солему у сідні життя Твого, завжди нині і повсякчас і навіки вічні. Господи, Господи, спогляй з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, спогляй з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь небо і подивись, і навідайся в той виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи, і нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив. Боже милостивий, будь мені грішним. Боже милостивий, будь мені грішним. Боже милостивий, будь мені грішним. Серди небесні, сушити душі істини, сушуди і все, і все наповняєш. Скарби діби життя подателю, і вселися в нас, і вчисти нас від усякої скверни, і спаси Боги душі наші. Славно вічний Бог на землі, мир людям благодіння. Славно вічний Бог на землі, мир людям благодіння. Господи, були мої крию, ставам і спростять хвалу Твою. Прийшов час обчити Господеві, владико, благословен. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас, нині, вічно. Помолися за нас, владико. Хай Господь направить стопу. Вони нас, владико, Твою. Нехай пом'яне вас, Господь, Богу царстві своїм, завжди, нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Благослови, владико! Благословене царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і навіки віків. В мирі Господеві помолімся. За мир з висот і спасіння душ наших Господеві помолімся. За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві, помолімся. За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входить у нього, Господеві, помолімся. За святіше Вселенського Кирила Франциска Папа Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за Богопископа нашого Кирила Миколи, чесне пресвятірство, Христі з диаконство, за безпричетті людей, Господеві, помолімся. За Богом бережні народне заправління все воїнство, Господеві, помолімся. За місто це і за кожне місто країну, за тих, що вірою живуть в них, Господеві, помолімся. За добре політи завержай плодів земних і тіси мирні, Господеві, помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві, помолімся. Щоб визволитися на віру всякій скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, укри нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичу нашу Богородицю і пресну Діву Марію,
з усіма святими, помінуйте самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаємо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння усю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Спаси нас, ові страшні діла твої, твої молитви боронисі, спаси нас, вониться тобі співає тобі, нехай же співає мені твоєму Всевишній. Молитвами Боронисі, спаси нас. Святому Духові і нині, всякчас і на віки віків. Ще Марі, Господе, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу, Богородицю і пресну Діву Марію, з усіма святими, помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові даймо. Бо ти благий чоловіку любить Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Господи, ви помолімся. Скоро. За владику. Благослови великого святий кінь. Премудріст прості, прийдіте, поклонімося і припадім до Христа. Людину
яка приходить на світ. Така й знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло неприступне Твоєї слави. Припадім до Христа. Синечко, просвічуй, освячуй кожну людину, яка приходить на світ. Така й знаменується на нас світло обличчя Твого, щоб ми, ходячи в ньому, побачили світло неприступне Твоєї слави. Спрямуй стопи наші на діло заповідей Твої. Пречистуй Твоєї Матері, Христе Боже, спаси нас. Заходь. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі.
благослови до часу святого. Отче Боже наш, і тобі славу зсилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас. І на віки вічні. Нашому. Поволи, Владико. Благослови, Владико, Господь, наше ділище. Вічний амінь. Будьмо уважні, премудрість, будьмо уважні. До Коринтян, першого послання святого апостола Павла, читання. Будьмо уважні, браття, все мені можна, та не все корисне, все мені можна, та я не дам нічому заволодіти мною. Їжа для живота, а живі для їжі, та Бог одне і друге знищить. Тіло ж не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Браття, прославляйте Бога тілами вашими і вашими душами, як є Божі. Мудрість, будьмо уважні. Мудрість, будьмо уважні.
Благослови, Владико, Благостителя Святого Апостола Євангелиста Луки. Бог молитвами святого славного всехвального апостола Євангелиста Луки, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Премудрість прості, вислухаємо святого Евангелія. Від Луки святої Євангелія читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: «Отче, дай мені частину маєтку, що мені пропадає». І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів по тому молодший зібрав усе і пустився у далекий край. І там розтратив свій маєток, живучи розпусно. І як він усе розтратив, настав великий голод у тім краю, і він став бідувати. Пішов він і найнявся одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би наповнити живіт свій стручками, що їли свині, але й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: «Скільки наймитів мого батька має достатка хліба, а я тут з голоду гину. Стану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене за одного з твоїх наймитів». Став він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько і, змилосердившись, побіг, кинувся йому на шию і поцілував його. Син сказав до нього: «Отче, я згрішив проти тебе і перед тобою. Я недостойний більше зватися твоїм сином». Батько ж кликнув до своїх слуг: «Принесіть мені швидко найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і взуття на ноги. Приведіть годоване теля і заріжте його, і їжмо, веселімся, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». І вони стали веселитися, а старший його син був у полі, і як він, звертаючись, наблизився додому, почув музику і танці, покликав він одного зі слуг і спитав, що то таке. Той сказав йому: «Брат твій вернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим, здоровим». Розгнівався той і не хотів увійти, вийшов ж тоді батько і став його просити. Той же озвався до батька: «Ось скільки років служу тобі, і ніколи не порушив приказу твого, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. А коли вернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля». Батько сказав до нього: «Ти завжди зі мною, дитино, і все моє твоє. Однак слід було веселитись і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся». Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос рождається. Тож ми йдемо далі нашим роком,
крокуємо днем за днем, і сьогоднішня неділя вже відкриває нам час приготування. Приготування до приготування. Знаєте, ми такі хочемо завжди бути до всього готові. І церква нам дає таку можливість. Цих 3 тижні ми готуємося до Великого посту, потім 5 тижнів ми готуємося до Воскресіння, а тоді цілий рік мали би жити тим Воскресінням, яке ми зустрінемо і будемо святкувати. Тож сьогоднішня неділя, яку називаємо блудного сина, ставить перед нами образ сім'ї. Часто, коли ми чуємо цю притчу, ми бачимо тільки одного сина. І навіть неділя і притча називається про блудного сина. Але коли ми слухаємо уважно, я думаю, кожен з нас помітить, що там є трохи більше дійових осіб. Там є блудний син, там є старший син, а найголовніше, там є батько. Тому, слухаючи цю притчу, хочу запросити нас, щоб ми подивилися на неї не як на притчу про блудного сина, а як на притчу про добрі і здорові стосунки у сім'ї. Десь того, чого нам бракує. Часом і в наших сім'ях нам бракує добрих, здорових стосунків. Але найчастіше нам бракує доброго і здорового стосунку з нашим люблячим батьком. Знаєте, ми як маленькі діти, ми не наївні. Так? Діти, вони не є наївні. Часто ми кажемо, що вони наївні. Це неправда. Але діти довіряють. І в них закладено Богом та поведінка, яка має бути притаманна для кожного з нас. Діти довіряють батькам. Навіть якщо часом зляться, бо щось не так, як вони хочуть. Але вони довіряють батькам і люблять їх. Вони, будучи маленькими, ніколи не підуть, не лишуть. Навіть якщо вони образилися чомусь або образили батьків, вони завжди прийдуть, сядуть на коліна, обнімлять, бо вони інакше не можуть. Але потім, коли ми ростемо, в нас щось стається. Ми забуваємо про ту довіру, про ту доброту і любов. І не тільки до своїх батьків, але найгірше до Бога. І, власне, ця притча показує нам тих 2 синів. Одного, який захотів робити все, що хоче. Він хотів, щоб батько помер вже, забрати його спадщину і бути володарем того всього. А батько, який любить, віддав йому все. І ми бачимо, що сталося. Цей син пішов, жив, як хотів, ніхто його не стримував, і втратив усе. Залишився без нічого. Бачимо другого сина, який був біля батька, жив в домі, і навіть його слухав, і робив те, що батько каже. Але в кінцевому результаті, коли було свято по поверненні сина, він навіть не хотів зайти до хати, бо був ображений на батька. Він каже, я стільки всього робив, а ти ніколи мені нічого не дав. Ці 2 сини, вони часто представляють нас. Бо, так як казав, одні з нас є такі, що ми хочемо жити своїм життям. І ми втікаємо від Бога. Ми забираємо те, що нам не належить. Наше життя нам не належить. Це є Його дар. Ми втікаємо кудись, далеко, але від Нього. І тоді втрачаємо все. Або як старші сини, ми є тут. Ми є в домі Отця, ми приходимо до Нього. Ми робимо те, що Він каже. Молимося, ходимо до церкви, сповідаємося деколи. Любимо інших. Але чи ми почуваємося щасливі від того, що ми це робимо? Чи ми відчуваємо радість і любов, яку Бог нам дарує через це? Бог каже, що все моє є твоє. Він дав нам все.
Тому важливо перед постом, який час приготування, щоб ми вміли навчитись будувати добрі стосунки з Богом, так як це роблять наші діти з нами. Щоб ми не хотіли від нього втікати, але були з ним. Щоб ми побачили, наскільки цінне є життя в його домі. Скільки всього ми можемо отримати від нього, коли є біля нього. Щоб ми могли побачити і відчути радість. Що все, що ми робимо, ми не робили, бо так треба, а щоб ми робили, бо ми так хочемо, бо інакше не може бути. Так як діти, вони є живі, і вони є справжні. І ми можемо від них багато чого навчитися. In today's gospel we hear the parable about the prodigal son. And this parable is, I will tell it again and again, it's not about one son. It's about the family and relationship in the family. But first of all, this parable shows us an example how we need to build our relationship with our God. Because we are his family. We are his children, each and every of us, from the moment of our baptism, became beloved son or daughter of our Heavenly Father. And he gives us everything what we need. He gave us life, first of all. He supports us. He sends his mercy, his blessing. He sends everything what we need to live full life, or life in fullness with him and in him. But when we are growing, somehow we forget how to be children. When we're growing, we want to decide it what we want to do. We want to be the masters of our life. But often, we want to be a master without responsibility. We want to have a right, but we don't like the consequences that came after our deeds. And today's parables show us important thing. On example of the youngest son, the prodigal son, we can see one thing. Then when we go away from God and do whatever we want to do, we lose everything. And we became slaves, strangers, we are in need, and we don't know what to do with our life. We're jumping from one thing to the other to get some happiness and joy. But then they disappeared, and we again unhappy, struggle, and don't know what to do. But also the prodigal son, he showed us an example what we can do. We need to realize, understand, and believe that only with God and in God, we can receive everything and have life in fullness. When he understood that, he came and decided that he will say that he sins against heaven and him, and he wants to be a servant in his house. Same as us. When we will open our eyes and see how our God is merciful and loving, then after that, we will want to be with him and never go away. And he came. But what is important, that on his way, his father saw him and came first. He hugged, kissed, gave clothes, sandals. He brought him back to the dignity to be his. But he wants to hug us, kiss us, and bring us back to the dignity of his children. This brother, the one who was with father, who done everything that he said, but he was unhappy as well. Often we are like him as well. We're coming to the church, we
keep commandments in our life. We're trying to do many good things, but at the end, we are not happy. The question is why? An answer could be, again, because we are building wrong relationship with our Father. God is not just the judge. He is not the guy who sits on the sky and just watching what we are doing to punish us. He is a loving Father who wanted to be the part of our life, as we, as the parents, want to be a part of life of our children. So that's why when we are here in His house, we need to be here not because we must, but because we want. And that is the main reason. Often I hear the question, Father, why our children, our youth, are not coming to the church? The answer is because they don't want. Because they lost their trust, their feeling, their faith in God. They have wrong image of God. How we can fix it? Easy. Show them the proper image of God. The proper relationship with God. That's what we can do. So I would like to wish to all of us in this Sunday, when we hear the parable about the loving Father, to feel His love, to be with Him and in Him. When we fell away and committed a sin, never wait too long, but come to the confession and say sorry. When we are here, be with Him not because we must, but because we want. And then we'll build this proper relationship and can show and share it with everyone who we meet in our life. Our family members, our friends, and even strangers, because they need good example as well. Христос рождається. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи Вседержителю, Божі Отців наших, молимось тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось тобі, вислухай і помилуй. Ще молимося, Святійшого Вселенського Хрея Франциска Папа Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за боголюбивого епископа нашого Кири Миколи, за те, що служать і послужили святому храмі цьому, і за усіх наших духовників, всіх у Христі, у братів наших. Ще молимо за Богом бережні народ на заправлінню, за все воїнство. We also pray that the Lord God send down His Holy Spirit upon the Ukrainian nation and give them endurance in faith, hope and love in these times of trial, that He grant peace and liberate Ukraine from all enemies, so that they can in justice and truth glorify our good and merciful God. For God's care over all the armed forces who perform their duty to protect Ukraine, for those who suffer as a result of hostilities, for the injured, for the displaced, for those who have lost their relatives, homes and property, for all those who are in the conflict zone, that the Lord God defend and heal them, preserve them from all disasters and give them His grace. We pray you, O Lord, hear us and have mercy.
God of wisdom and might, we praise you for the wonder of our being, for mind, body, and spirit. Be with our children and youth as they begin a new school year. Bless them and their teachers and staff and their parents. Give them the strength and grace as their bodies grow, wisdom and knowledge to their minds as they search for understanding, and peace and zeal to their hearts. We pray you, O Lord, hear us and have mercy. We also pray for the people here present who await your great and bountiful mercies, for those who have been kind to us, and for all Orthodox Christians. Бо милостивий чоловіко любець Бог, і сей тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки віки. Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся. Премудрість. Що під владою твоєю завжди бережені, ми тобі славу воссилали Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки вічні. Дошло велика поділа. Щоб і царя всіх ми прийняли, що є славою невидиму сотанецьким чином. Алілуя, алілуя, алілуя. Щоб і царя всіх ми прийняли, що є славою невидиму сотанецьким чином. Алілуя, алілуя, алілуя. Боже милостивий, будь мені грішним. Будь мені грішним. Руки ваші без святині. І благословіть Господа. Всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у царстві своїм. Завжди нині і повсякчас і на віки вічні. Боголюбивий єпископ нашого Кирмиколу, нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині і повсякчас і на віки віки. Святійшого Вселенського архієрея Франциска, папу римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, весь священичий, діяконський, монаший чин,
Богобоязний народ наш, правління все воїнство, лаврудний преснопам'ятник титулів, доброчинці святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай помяне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Помоліться за мене, браття і співслужителі. Дух Святий на тебе до собі сили, вічного сіни тебе. Той же Дух нехай співдіє з нами всі дні життя нашого. Помилися за нас, Владико Святий. Нехай Господь укріпить стопи ваші. Помни нас, Владико Святий. Нехай покине вас Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Повні молитву нашу, Господеві, за принесені чесні дари, Господеві, помолімося, за святий храм цей ти, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходить до нього, Господеві, помолімося, щоб визволитися нам від усякої скорби, ні і нужди, Господеві, помолімося. Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки віків. Мир всім. Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати. Боже, милостивий, будь мені грішному, Боже, милостивий, будь мені грішному, Боже, милостивий, будь мені грішному. Двері, двері, в премудрості будьмо уважні. Христос рукається. Славімо Його. Христос посеред нас. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб все те возношення в мирі приносити. Міру, як у плане. Слава
Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. І з Духом Твоїм. Гору піднесім серця. Щастя Господа. Благодарім Го, Господа. Перебожну пісню співаючи, виколитуючи, взиваючи і промовляючи. Блаженими силами, Владико чоловіколюбчий, ми кличемо і мовимо: Святий єси, Пресвятий, Ти єдинородний, Твій Син і Дух Твій Святий. Святий єси, Пресвятий, велична слава Твоя. Ти світ Твій так злюбив, що і Сина Свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Він, прийшовши і сповнивши весь задум щодо нас, вночі, в яку Його видано, а радше Він сам себе видав за життя світу, прийняв хліб у святі свої причисті непорочні руки, воздав хвалу і благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: «Примітьте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів». І чашу по вечері кажуть. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за батьох проливається на відпущення гріхів. Зминаючись із писаного запису, що родина сталося, хрест, гріб, третина, воскресіння, небесо, спасіння, правоче сидіння, другий славний прихід. День твої, хто ми приносимо за всіх і за все. Приносимо тобі цю духовну безкровну службу і просимо, молимо і благаємо. Чисне Духотворство того на нас і на ці дари, що перед нами спирот у хлібці, чистим тілом. Послав якостей хліб. Амінь. Послав великосту чашу. Амінь. Послав обидві. Амінь. Що в причасникам наперезі звищіне відпущення гріхів нас піднять святим Твоїм Духом. Повнуто Царство Небесного нас піднять перед Тобою на судне осудження. Ще приносимо Твою духовну службу за початок пророків, проповідників, новості, мучеників, історійників, посників, всяку праведну душу, що у вірі спочила. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію. Що Богородицю,
Найперше помінуй, Господи, святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого, Святослава. Боголюбивого єпископа нашого Кирмиколу, і даруй святим Твоїм церквам, щоб у мирі цілі чесні, здорові, доволітньо правоправили слово Твоєї істини. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити, оспівати причесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсячас і навіки віків. І нехай будуть милості великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа з усіми вами. Всіх святих помянувши, ще ми, Господи, помолімся. За принесені освячені чесні дари, Господи, помолімся. Щоб чоловіку любить Бог наш, прийнявши святих наднебесний, духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, зі славна божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволитися навіть усякої скорби, ні винужди, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помили, хори нас, Боже, Твоєю благодаттю. That this whole day may be perfect, holy, peaceful and sinless, let us ask the Lord. For an angel of peace, a faithful guide, a guardian of our souls and bodies, let us ask the Lord. For the forgiveness and remissions of our sins and offenses, let us ask the Lord. For all that is good and beneficial for our souls and for peace for the world, let us ask the Lord. That we may spend the rest of our lives in peace and repentance, let us ask the Lord. For a Christian end to our lives, one that is painless, unashamed, and peaceful, and for a good defense at the awesome tribunal of Christ, let us ask the Lord. Having asked for unity of the faith and for the fellowship of the Holy Spirit, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Отця, і молити. На Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повся. Ще перед Господом схиліть. Чоловіку, люб'ям єдинородного Сина Того, з яким Ти благословенний єси, з пресвятим і благим жотворним Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже милостивий, будь мені грішному. Будьмо уважні. Святає святих. Роздроби святих святих, Господи, роздроби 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 владико святих, але причасників він освячує.
Сповни, Володико, святу чашу. Сповни, Володико, святу чашу. Амінь. Просто, Володико, ця почуй. Теплота віри, повна Духа Святого. Амінь. Мені, Владико, чесне тіло і кров Господа, були спаси наше Ісуса Христа. Нині повсяк час і навіки вічні. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже милостивий, будь мені грішному. Будьмо уважні. Святая, святая, мені, Владико, чесне тіло і кров Господа, були спаси наше Ісуса Христа. Подай мені, Владико, чесне святе тіло Господа і Боже, спаси наше Ісуса Христа. І страхом Божим із вірю приступит. Israel, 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 Israel
Thank you.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Завжди нині повсякчас і навіки вічні. Прості прийнявши божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворящих страшних христових тайн, достойно благодарім Господа. Заступи, спаси, помилуй, храни нас, Боже, Твоєю благодаттю. День увесь досконалий, святий, мирний, безрішний, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо. Бо Твоє освячення наше, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і навіки вічні. В мирі вийдімо. Господи, помолімся. Господи, Ти благословляєш, що Тебе благословляють і освячуєш тих, що на Тебе уповають. Спаси людей Твої, благослови насліддя Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною Твоєю силою, і не залиши нас, що уповаємо на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм, єреям, бомбереженому народові нашому, правлінні всім людям Твоїм. Бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, сходячи від Тебе, ось світла. Тобі славу, благодарення і поклонення воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки віків. Благословення Господнє на вас і о благодаті чоловіку любим завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, святий славний всехвальних апостолів, святоці наші на злуту, архієпископа Константинограда, святий верховний апостолів Петра і Павла, який є храм цей святий, і святий Василія Великого, Григорія, Богослова, Йоанна Золотуста, яких є день, і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий, і чоловіку любець. Христос рождається. Ще декілька оголошень до вашої уваги. Насамперед, будь ласка, завантажте вісті, вони є на вебсайті, щоб ви нічого не пропустили, або додайте свій емейл до нашого списку, і ви їх будете отримувати. Пригадуємо, що третя таця сьогодні вже останній раз збирається на патріарший фонд «Мудра справа», який допомагає тим людям, які в потребі зараз в зоні війни, військових дій.
щоб їх переселити, нагодувати і дати їм все необхідне, тож закликаємо бути жертвенними. Також пригадуємо і звертаємо вашу увагу, що 24 лютого, це є п'ятниця, буде вже один рік з моменту повного нападу, повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тож о 6 годині вечора будемо мати спільний молебень за мир в Україні тут в нашому храмі, а відтак всі будемо йти на Federation Square, де буде також відбуватися віче зі свічками. Пригадуємо зараз всіх дітей, запрошуємо до нашого залу, де можна буде декорувати свічки. Адже в середу ми святкуємо свято Стрітення Господнього і маємо добрий звичай благословляти свічки, щоб нести їх в храм і щоб нести їх додому з храму і таким чином символізувати це світло, яке Христос дає в житті кожного з нас. Ми звикаємо, що ми все можемо взяти в церкві, але дуже добре, що ми це приготували. Тому зараз запрошуємо дітей, а також всіх бажаючих в нашому залі, щоб задекорувати і приготувати свічки. А всіх запрошуємо в середу. В середу буде дві літургії, оскільки це є свято. О 10 годині ранку і 7 годині вечора буде благословення свічок після кожної літургії. Тож щиро запрошуємо всіх прийти до храму і спільно молитися у цей день. Відтак пригадуємо також, що вже за три тижні розпочинається Великий піст і розпочинається молитва Сорокоусти за усопших з наших родин. Будь ласка, в залі в пана Михайла Моравського можна взяти пом'яники, візьміть, впорядкуйте, поверніть, щоб спільно разом ми молилися за наших померлих в часі Великого посту. Щодо відвідин та благословення водою, є інформація у вістях, отці будуть ходити до вас дзвонити, якщо хтось ще лишився без відвідань, але бажає, щоб до нього прийти і благословити хату, будь ласка, подзвоніть до мене. Мій номер є тут у вістях, і ми це організовуємо. Теж пригадуємо, що в червні відбудеться проща до Канбери. З нашої парафії ми вже плануємо мати принаймні два автобуси, так що надіємося, що ми тих два автобуси людей назбираємо. Більше інформації ми подамо згодом, коли вже будемо мати всі деталі. Але зазначте собі, 10-11 червня буде проща до Канбери, все національна, тобто зі всієї Австралії, оскільки Канбера є відпустове місце, де можна отримати всі блага. Також хочу звернути вашу увагу на важливу річ. Всі, напевно, знають і більшість тішиться, що синод архієреїв в Україні прийняв рішення, що Українська церква в Україні переходить на новоюліанський календар з 1 вересня. Що це означає для України? Це означає, що з 1 вересня всі фіксовані свята, тобто все, що стосується Різдво, Богоявлення, Стрітення, Благовіщення, Успення, Воздвиження Христа, Михаїла, Юрія, буде святкуватися за григоріанським календарем. Тобто 13 днів швидше, ніж ми звикли. Але всі рухомі свята, все, що залежить від Пасхи, Пасха, Вознесіння, Зіслання Святого Духа, всі інші 34 неділі будуть святкуватися ще за старим стилем. Так як тут це роблять греки. Це стосується нашої церкви в Україні. Що стосується нашої церкви тут, в Австралії? Владика буде дослуховуватися до порад і з часом буде офіційне рішення, що ми будемо робити в Австралії і як ми будемо далі жити з нашими календарями. Напевно, вже немає причини дискутувати про перехід, але як, що і до чого буде офіційний декрет, де буде все сказане. А між тим ми будемо надавати інформацію, яка є різниця між календарями, чому є різниця, що правильно, що неправильне, як ми святкуємо наші свята, щоб ми могли знати, розуміти і свідомо іти за нашою церквою до кращих змін. Тому, якщо би хтось мав додатку, ми організуємо сесії інформаційні, але якщо хтось має питання, будь ласка, зверніться до мене, не обговорюйте багато між собою, воно треба обговорювати, але щоб воно було в доброму керунку і в доброму руслі. Христос рождається.
роки. Я ще дуже перепрошую, також синод наших єпископів видав звернення з приводу заступництва наших блажених і новомучеників. Знаємо ж і праведників, які є в Україні. Знаємо, минуле століття породило дуже багато людей, які віддали своє життя за віру. Це звернення буде надіслане вам на імейли, також воно буде на Фейсбуці, на нашому веб-сайті. Будь ласка, витратьте 10 хвилин вашого часу прочитати його, щоб ми спільно молилися про славу патріарха Йосифа, митрополита Андрея, також всіх тих інших праведників, яких наша земля дає нам. Христос рождається.
Радуйся, земле, сине
що третій праздник, святе водохрестя, радуйся. Thank you.
Господа далеку путь. Ви прокладали без вагань. 2000 вже літ ідуть. Народи в радості пізнань. Засвіти зірко, зірко, засвіти, засвіти. Любов до Бога розбуди, розбуди. Допоможи, допоможи Христа знайти, знайти. Нас до яскині приведи. Засвіти зірко, зірко, засвіти, засвіти. Любов до Бога розбуди, розбуди. Допоможи, допоможи Христа знайти, знайти. Нас до яскині приведи. Мчать коні в стрімку далину,
дитина у білій колисці, несе нам всім долю ясну. На крилах різдвяної пісні мчать коні в стрімку далину. Дитина у білій колисці несе нам всім долю ясну. Дитина у білій колисці несе нам всім долю ясну. Чолов'я